Ці військовослужбовці повертаються додому із зони АТО. Після уже звичних для таких зустрічей оплесків та обіймів. Військовослужбовці зізнаються, що їх опановують двоякі відчуття. Тут на них чекали рідні і колеги. У зоні АТО залишилося чимало нових друзів. Приїхали сюди, вже тут мирно, спокійно, нема нічого. А там все по місту, всі люди, військові ходять зі зброєю, чути вибухи, буває стрільба. 12 рівненських військовослужбовців у зоні АТО були 3 місяці. Вони патрулювали прифронтовий Старобільськ. Це за 40 кілометрів від неспокійного Щастя. У місті не було бойових дій, проте подих війни відчувався. Дуже багато є людей, які на даний час вже не є військовослужбовці. Вже не є, але далі ходять зі зброєю і не зрозуміло, чим займаються. То ми старалися цих всіх військовослужбовців, так званих, роззброювали, розбиралися, хто вони такі є, їх належність до чого, чи до Збройних сил, чи до когось бандформування. А ще, розповідає Олександр Ковальчук, рівненські патрульні чергували на блокпостах, супроводжували військові колони, конвоювали із лінії фронту полонених сепаратистів і займалися профілактикою правопорушень у військових частинах. У мене було львівські частини, хмельницькі частини, Івано-Франківськ, Суми були. Є проблема, особливо під час перемир'я, люди трошки собі дозволяють розслабитися. Це трошки зменшує бойовий дух, скажімо так, серед військовослужбовців. Загалом, за словами Олександра Ковальчука, у прифронтовій зоні діє 8 комендатур. За останній час на Сході дисципліна серед військовослужбовців поліпшилася, а у містах, де був військовий патруль, стало спокійніше. Доки рівняни перебуватимуть у відпустках удома, правопорядок у Старобільську забезпечуватимуть військовослужбовці із Закарпаття. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».